Російські патріоти, які кричать, що Путін – президент міра, а Росія – матушка, величайша держава, навіть уявлення не мають, що означають їхні державні символи. Російські журналісти на вулицях міста запитали у людей, що для них означає російський прапор і чи викликає він у них гордість. Відповіді вам сподобаються. Сивий триколор з дуже значимими такими значеннями. А що вони значать, ці значення? Ой, що вони значать? Ну, тут затрудняюсь, наверное. Синий – это скорее земля, да, белый – это небеса, а красный… Не беги, мы потеряем просто. Не могу даже сказать. Спросите еще кого. Ну, а червоний – це, очевидно, кров, яку русські вітязі споконвіку проливають на чужих землях. Хотелось бы услышать мнение настоящих патриотов старшего поколения в обращении к молодому. Что вызывает у вас чувство гордости за нашу страну? Не знаю. Как так? Да потому что, не знаю. А флаг России вызывает у вас гордость? Да, это гордость наша, наш флаг. Что он для вас значит? Скажите, пожалуйста, хотя бы в нескольких словах. Да, в данный момент, наверное, ничего не значит. О, такое. Невже в росіян розплющуються очі? Хоча було б дивно не прозріти після того, як майже в кожній країні, в яку б не приїздили росіяни, їх зневажають, плюють їм у вічі, а часом навіть дають попиці. Російський флаг – это полнейшее. Зарплату надо делать нормальные, а не флаги праздновать. А почему на вас триколор? На мне? Да. Жена повесила. Справді, коли в роті жодного здорового зуба, а в гаманці жодної купюри, важко думати про велике і вічне, про патріотизм і прапор. Піраміду Маслоу не обдуриш.